Добрий вечір. Підсумок подій дня. Дивіться у фактах. Я дякую, що ви з нами. В Україні оголосили перший рівень небезпеки через негоду, що бушує останніми днями. Штормові попередження майже в кожному регіоні. І погода ще погіршується. Волинь та Рівненщину замітає снігом. Там рятувальники витягли з заметів 3 шкільні автобуси. В Одесі буревій, шквальний вітер з дощем повалив дерева, а в горах небезпека сходження лавин. Без світла залишилось 300 населених пунктів. Волинь замітає. Зночі рясний снігопад та сильний вітер знеструмив до сотні населених пунктів. На дорогах снігова каша, слизько. Шляховики не справляються, адже сніжити не припиняє. Та якщо головні траси більш-менш розчищені, то дороги між селами заблоковані. Як ось ця на Демидівку, на межі Волинської та Рівненської областей. Тут 7-ї ранку не проїхати, перемети в коліно. У снігову пастку потрапили десятки легковиків та вантажівки. Люди мерзнуть та вибратися самотужки не можуть. Дороги – вогонь. Нема, що ж переметено. Взагалі не чисто, щось там трактор пробив дирку. Дорожників викликали годину. Від ранку шлях не розчищений. Звільняти машини зі снігового полону беремося і ми. От така ситуація, неможливо взагалі їхати. Дуже слизько. Пробував розвернутися, застряг. Поліція допомагала випихати, ви допомагали. Аж під обід техніка на цій дорозі таки з'явилася. Та трактор, який приїхав розчистити, сам застряг. Складна ситуація і на дорогах Рівненщини. Там через снігопад застрягли десятки вантажівок на трасі Київ-Чоп. Через це утворилися довжелезні затори. Злива і шквальний вітер пронеслися і Одесою. Місцями ливневі каналізації не справлялися з потоком дощу. Ось таке велетенське озеро утворилося на перехресті вулиць Миколи Боровського та Хімічної. Деякі водії наважувалися перепливти водойму, а деякі просто розверталися і рушали в об'їзд. Я був на роботі, приїхав, а вже дерево завалилось і машину побило. Кришу повредило, бокову частину повредило. Комунальники усю ніч розпилювали та прибирали гілля. За прогнозами синоптиків, сьогодні в Одесі ще дощитиме, а завтра стовпчик термометра опуститься до -4. Та обіцяють сніг і, можливо, ожеледицю на дорогах, тож просять водіїв бути уважними. На Закарпатті повноводні річки вийшли з берегів і підтопили поля. Через захаращені стічні канави дощова вода опинилася в хатах. Весь нижній поверх затоплений. Ви ж бачите, де вода була і там. Ви бачите, це от до сих пір це була вода. Затоплений холодильник, меблі і всі харчі їх доведеться викинути. Увесь будинок стоїть у воді. Фундаменти, стіни набралися вологи, йдуть морози, їх не просушити. Збитки, каже чоловік, величезні. Вода так швидко не уйде, а якщо сильний мороз ударить, то буде велике пошкодження. Треба буде і штукатурку все міняти. Дощові води підтопили в Ужгороді і кількох навколишніх селах десятки дворів і підвалів. Рятувальники відкачували каламуть вчора цілу ніч і роблять це досі. На зміну дощу на Закарпаття йде мороз і сильні снігопади у горах Заметіль. Там є велика загроза сходження снігових лавин. Дощі та мокрий сніг країні прогнозують і завтра. Катерина Курбанова, Світлана Ковбиця, Анастасія Кожушко, Факти, ICTV. Майже 2800 нових хворих на ковід за добу в Україні. Одужало вчетверо більше, ніж захворіло 12,5 тисяч українців. Майже 900 осіб госпіталізовано. Померло 133 пацієнти. За приростом недужих лідирує Київ. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, локдаун дозволив збити хвилю пандемії та розвантажити лікарні. У медзакладах Рівненщини зайняті менше третини ліжок. Смертність в області скоротилася втричі. Але щоб подолати недугу, необхідна масова вакцинація. В Україні вона розпочнеться вже наступного місяця. Про те, кому і як робитимуть щеплення від коронавірусу у парламенті, докладно розповів прем'єр-міністр. Денис Шмигаль запевнив, що у лютому Україна може отримати перші 100, а можливо й 200 тисяч доз вакцини від міжнародної ініціативи COVAX. Загалом же очікується від 8 до 16 мільйонів доз. Масове щеплення від ковіду робитимуть понад 500 спеціальних мобільних бригад. Також готують у 4000 стаціонарних кабінетів. Прем'єр повідомив, що вакцинування триватиме у 5 етапів. Спершу щеплення від коронавірусу зроблять для людей з критичним ризиком інфікування, таких 367 тисяч. Далі черга правоохоронців, силовиків, вчителів, літніх людей. Денис Шмигаль запевнив, сироватки вистачить усім охочим, адже є попередня домовленість про понад 30 мільйонів доз.
Загальна мета дорожньої карти – охоплення щонайменше 50% населення до кінця 2022 року. Україна буде забезпечена необхідною кількістю безпечних вакцин. Це відбудеться в ті сроки, які було заплановано. Україна буде використовувати лише вакцини з ефективністю не менше 70%. Поки Україна чекає на вакцину, у світі імунізація триває повним ходом. У лідерах Ізраїль, тут же щепили 3,5 мільйони людей. На другому місці – Об'єднані Арабські Емірати, третє – Сейшели. У Великій Британії, де ковід нині лютує, щеплення отримали вже 8 мільйонів людей. А у нас досі невідомо, які точно вакцини ми закупимо. Немає чітких контрактів і чіткого плану імунізації. У світі лише 18 країн, в яких хворих на ковід зафіксували більше мільйона. Україна у цьому переліку. Дослідження Київської школи економіки свідчать, у більшості таких держав імунізацію від коронавірусу уже розпочали. Але поки ми у хвості разом із Південною Африкою, Колумбією, Перу та Іраном. Лише очікуємо на препарати. Хоч за темпами поширення вірусу у нас були всі умови, аби отримати рятівну вакцину одним із перших, розпочнемо імунізацію одним із останніх у Європі. Ми фактично провалили підготовку до кампанії і провалили роботу на ринку вакцин. В нас немає контрактів і ми не знаємо наших поставок. Мені би хотілося, щоб уряд агресивно діяв на ринку і мав план вакцинації дорослого населення у 2021 році. Тоді це буде схоже на щось серйозне. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, плану вакцинації дотримуються. Вона розпочнеться в середині лютого. Перші дози препарату отримують від глобальної ініціативи COVAX. Імунізувати планують усі, хто досягнув 18 років. Почнуть із групи ризику. Перший етап вакцинації – це 367 тисяч громадян, яким ми повинні забезпечити доступ до вакцини. Весь процес вакцинації ми вважаємо, що ми в змозі провести протягом 2021 року. Може, захватимо 22 рік, перший квартал. Та щоб досягти таких цілей, кількості вакцин замало, навіть тієї, про яку уряд досі домовляється. На сьогодні йдеться орієнтовно про 30 мільйонів доз. Цього вистачить лише для 15 мільйонів людей. Та жодна вакцина в Україні ще не сертифікована. Поки це все тільки заяви. В нас є підписаний контракт з китайським виробником Sinovac, який міг би надати нам 700 тисяч доз вже десь в березні. Однак цей контракт не зрозумілий. Дослідження показали ефективність менше 70%, тому і теоретично цей контракт буде анульований, хоча вже мільярд гривень заплачено за нього. А щоб досягти ефекту колективного імунітету, потрібно щепити 70-80% населення, а не половину. До того ж, вакцинацію проводити треба у короткі терміни, кажуть лікарі, інакше ефекту не буде. Зважаючи на дорожню карту імунізації, першими в Україні почнуть вакцинувати медиків, які працюють з ковідними пацієнтами та військових. Натомість в інших державах пріоритет – люди з групи ризику. Нужно защищать в первую очередь именно те категории, которые умирают. Это пожилые люди с хроническими заболеваниями. Это наши пенсионеры, это люди с хроническими заболеваниями. То есть это как раз и будет где-то примерно 12 миллионов человек. Останні дослідження свідчать, 52% українців не готові вакцинуватися. Люди не вірять в ефективність, побоюються наслідків і довіряють фейкам. Тож уряд і тут має якнайшвидше змінити свою політику і провести масовану інформаційно-роз'яснювальну кампанію. Звісно, зручною та ефективною має бути й мережа пунктів для щеплень. Інакше процес вакцинації в Україні може розтягнутись на роки. Христина Величанська, Оксана Михайлова, Катерина Рудешко. Факти ICTV. 100 мільйонів 406 тисяч людей у світі заразилися коронавірусом. 2 мільйони 153 тисячі померли, майже 72,5 мільйони одужали. У США за минулу добу 152 тисячі випадків. В країні зафіксували перше інфікування бразильським штамом. Тим часом у Каліфорнії послаблюють карантин, можна виходити з дому. Закладам харчування дозволено обслуговувати людей на вулиці. В Мадриді від учора ресторани та інші заклади працюють лише до 8 вечора. Вулиці патрулює поліція. У Греції заборонили зібрання на дворі більше 100 людей. Порушникам загрожує штраф 3 тисячі євро.
Бельгія запроваджує заборону на суттєві поїздки за кордон. Це стосується мандрівок з розважальною чи туристичною метою. Так влада прагне зменшити поширення нових варіантів коронавірусу. Заходи діятимуть до березня. Під час економічного форуму в Давосі, який триває онлайн, канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, щоб подолати кризу, треба забезпечити чесний розподіл ліків між усіма країнами. Коронавірус якимось чином передався від тварини до людини. І це нагадує нам, що людство існує в природному середовищі. І незважаючи на всі технології, які у нас є, ми так само залежимо від природи. У цьому є щось дуже обнадійливе. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден поговорив телефоном з російським очільником Володимиром Путіним, зокрема і про Україну. Американський лідер підтвердив потужну підтримку Вашингтоном українського суверенітету і територіальної цілісності. Кореспондентка «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко проаналізувала перші призначення і перші кроки нової команди Білого дому. Дивіться далі її спеціальний репортаж. Під кінець першого тижня Джо Байдена на посаді президента Сполучених Штатів в його активі понад 30 виконавчих наказів, а схвалення Сенату пройшли ключові члени нової адміністрації – міністр оборони Ллойд Остін, фінансів Дженет Єлен і щойно на посаді держсекретаря затвердили Ентоні Блінкена. Ентоні Блінкен – ветеран зовнішньої політики США. Він, зокрема, працював в адміністрації Барака Обами. Блінкен, чий дід емігрував до США із території України, добре знає регіон Східної Європи. У питанні допомоги Вашингтона Києву виступає за комплексний підхід. Не лише зброя, а й реформи. Я підтримав надання летальної оборонної допомоги Україні. Але якщо загрозою зовні є Росія, то всередині країни це корупція. Ми маємо допомогти українцям впоратися із цим також. Тому що навіть якщо ми успішно стримаємо Росію, загроза всередині лишатиметься. Їм буде дуже важко збудувати життєздатну демократію. Однак пріоритет номер один для президента Байдена – подолання пандемії коронавірусу. І він сподівається, що Конгрес, який нині контролюють демократи, схвалить запропонований ним так званий план порятунку Америки – пакет стимулювання економіки на суму 1,9 трильйони доларів. 400 мільярдів доларів у ньому заплановані на пришвидшення темпів вакцинування. Президент Байден переконаний, що у наступні кілька тижнів Сполучені Штати вийдуть на рівень мільйону, а із додатковими ресурсами – 1,5 мільйона щеплень на добу. Я впевнений, що до літа ми будемо на шляху до вироблення колективного імунітету. Мені подобається, куди ми рухаємося. Я думаю, ми впораємося. Вакцинування у Сполучених Штатах дійсно набирає обертів. У Лос-Анджелесі, одному з найбільш постраждалих від пандемії округів країни, у хід ідуть навіть стадіони. На домашньому полі бейсбольної команди «Доджерс» вакцину від компанії Pfizer отримав і 73-річний Арнольд Шварценеггер. Ідіть за мною, якщо хочете жити. Черга із машин тут не вщухає. Нині отримати щеплення, зареєструвавшись на сайті, можуть усі, кому за 65. Ми намагаємося отримати щеплення відтоді, як вакцина стала доступною. Ви хотіли якнайшвидше отримати імунітет. Боїтеся? Вона каже, чого їй боятися? Однак навіть щеплення від COVID-19, нагадують лікарі, не скасовує носіння масок. Адже наразі нема гарантії, що ті, хто вакцинувався, не можуть бути носіями вірусу. Президент Байден уже запровадив обов'язкове носіння масок у державних установах і транспорті. А перша леді Джил Байден закликала американців дбати не лише про себе, а й про інших. Було б гарно, якби ми могли об'єднатися як нація. І хтось, можливо, сказав би, гаразд, я не вірю у носіння масок, але я буду носити її заради мого сусіда, який пережив рак і має слабкий імунітет. Що ж до подолання економічних наслідків пандемії COVID-19, президент Байден, окрім запланованих одноразових виплат американцям, позик малому бізнесу, представив напередодні і свій план «Купуй американське», в межах якого, зокрема, уряд Сполучених Штатів закупить 600 тисяч електромобілів, вироблених виключно в Америці. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, «Голос Америки», спеціально для ICTV. І повертаємося до подій в Україні. Тарифи на тепло і гарячу воду до кінця опалювального сезону підвищуватися не будуть. Про це заявив сьогодні у парламенті прем'єр Денис Шмигаль. Він також запевнив, що українців, які не сплатили у січні за газ і тепло, не штрафуватимуть і не нараховуватимуть пеню. Нині уряд разом з Нацкомісією та парламентським комітетом напрацьовують механізми підтримки населення. Водночас на період карантину діятиме максимальна гранична ціна на газ – 6 гривень 99 копійок за кубометр. Так само
обмежили тариф на розподіл газу. Нині він на рівні гривні 79 копійок за кубометр. Ще більше знизити вартість блакитного палива нереально, пояснив виконувач обов'язків очільника Міненерго Юрій Вітренко. «Нафтогаз купував деякі обсяги незначні цього літа, але я ще раз наголошую, основні обсяги були закачені, на жаль, за більш високою ціною. При цьому «Нафтогаз» пропонував всім споживачам восени газ там по 4,70, і всі, хто хотів, міг купити газ за такою ціною, зафіксувавши її на цілий рік». Від глобальних заходів щодо збереження екології у промисловому мегаполісі до локальних, але не менш важливих здобутків, як от боротьба із підтопленнями на окремих вулицях. У Дніпрі презентували комплексну програму екологічної безпеки міста Мільйонника. Фактично, це продовження тих робіт, які розпочали протягом минулих 5 років. Особливу увагу приділятимуть очищенню повітря, охороні водних та земельних ресурсів. Кошти на реалізацію програми передбачені не лише із бюджету. Міста, великі промислові підприємства Дніпра також долучилися. Вони проводитимуть екологічні заходи на своїх об'єктах. І тут міська влада ставить у приклад завод «Інтерпайп Сталь». Завод перший відкликнувся на це і допомагає нам. Ми виконуємо свої функціональні обов'язки. І хотілося б, щоб і інші підприємства точно так же відносились до екології, захисту окружаючої середи, як руководство «Інтерпайпа». Тому цілком природньо, що і презентували програму на найбільш екологічному заводі країни. Адже «Інтерпайп Сталь» – справді приклад безпечного розвитку промисловості Дніпра і України. Вже сьогодні завод відповідає найжорсткішим стандартам європейського зеленого курсу. Підприємство не скидає промислові стоки в Дніпро. Всю воду тут очищають і повторно використовують у виробництві. Дбають і про озеленення території та міста. А сучасна система газоочистки дозволяє практично повністю позбутися шкідливих викидів. Мы, как социально ответственная компания, постоянно контролируем наше воздействие на окружающую среду и внедряем новые инициативы. Так, в 2016 году мы внедрили проект «Ноль пыли». Инвестиции в этот проект составили 3 100 000 гривен. Майбутні педагоги. Саме вони, ті студенти, що здобувають зараз фах викладача, навчатимуть наступні покоління українців. Саме вони розповідатимуть про патріотизм, національну ідентичність та любов до батьківщини. Але хто ж вчить нинішніх студентів-викладачів? У педагогічному університеті імені Драгоманова розгорівся скандал. На 7-му році війни з Росією викладачка вишу назвала Україну американською колонією і попросила президента захистити російськомовних українців. В університеті слова педагога назвали неприпустимими і неприйнятними, що йдуть у розріз з моральними принципами та переконаннями колективу. Костянтин Мельников продовжить тему. Законом України о свободі слова, о свободі вираження мислі, о свободі національної цивілізаційної ідентичності вони не соблюдають. У цьому ролику викладачка педагогічного університету імені Драгоманова Євгенія Більшенко просить президента Володимира Зеленського захистити російськомовних українців, права яких начебто утискають після запровадження мовного закону. І скаржиться, коли вона про це висловилась у соцмережі, на неї почались гоніння та навіть хочуть звільнити. Ну не можна таке. Я не знаю, треба ж відчувати якусь моральну відповідальність за все, що ти робиш. Назвали Україну американською колонією, закон про мову раковою пухлиною. В принципі, це викликало дуже великий зашквар в інтернеті. А це Софія, студентка 4-го курсу того самого вишу, де викладає Євгенія Більченко. Дівчина розповідає, після скандального допису не менш скандальної викладачки, друзі та знайомі почали звинувачувати у проросійській позиції увесь колектив університету, тож довелося рятувати репутацію публічно. Ми не могли терпіти, коли нам почали закидати, що ми ватники і наші викладачі ватники, а наші викладачі, вони професіонали своєї справи. Студенти переконані, людина з такою позицією не може викладати та ще й у педагогічному виші в країні, у якій вже 7-й рік триває війна. Чи не перекрутили слова Євгенії Більченко, факти вирішили перевірити особисто. Україна для неї таки колонія Америки. Я від цієї думки не збираюся з нею вибачатися, не збираюся від неї відрікатися, бо тому я особиста думка, я можу і довести, що Україні бракує незалежності, що Україна знаходиться під жорстким зовнішнім керівництвом.
Позиція професорки надто нагадує меседжі, які активно ретранслюють кремлівські ЗМІ. Але її це не турбує. Ба більше, каже, якщо її покличуть у пропагандистський ефір, подумає. Ви себе відчуваєте незалежно від там запису в документах росіянкою чи українкою? Я себе відчуваю громадянином України, який є носієм російської культури. Як ви цю ідентичність будете визначати? Хто почав війну в Україні? Я не відповідаю на маркерні запитання. Я не русофоб. Тим часом в університеті Драгоманова скандальні висловлювання своєї колеги не залишились непоміченими. От керівництво навчального закладу, хоч і не на камеру, нам повідомило, що з позицією пані Більченко категорично не погоджується. Тут уже скликали робочу групу, до складу якого входять і представники студентського самоврядування, і юридичного департаменту. Вони з'ясовуватимуть усі обставини ситуації і згодом буде скликане засідання вченої ради, під час якого і будуть вирішувати питання про звільнення скандальної викладачки. І попереднє засідання має відбутися уже цього четверга. Та й його педагогиня не боїться. Мовляв, звільнити її за політичне переконання керівництво університету не може, оскільки знає підписаний трудовий контракт на 9 років, з яких відпрацьований лише один. Та студенти категорично не хочуть бачити таку викладачку у стінах університету. А деякі з них на знак протесту самі заявили, що відмовляються навчатися в Драгоманова, якщо там працюватимуть такі люди. Професорка Більченко не поважає країну, в якій живе, працює і заробляє. Мову цієї країни вважає війну Росії проти України громадянською війною, демократично обрану владу неонацистським режимом. Я пройшла революцію гідності, допомагала армії і цивільним, виховую свого сина в повазі і любові до України. А тому просто не можу вчитися далі у Євгенії Більченко. Факти намагалися дізнатися позицію мовного омбудсмена щодо скандалу, але відповіді так і не отримали. Костянтин Мельников, Віктор Зеленков, Євген Задоя, Факти, ICTV. Це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Гарного вечора і до зустрічі завтра.